вони перемагаєш ти. Друзі, усім привіт! Триває ігровий день в українській хокейній лізі слідом за битвою на арені Альтаїр, де буквально декілька хвилин тому лідер чемпіонату Донецький Донбас переміг Краматорськ 5-1 в третьому періоді, дотиснувши свого суперника. Зараз у нас після зустрічі першої і четвертої команд чемпіонату зустрічається друга і третя. Чинний чемпіон Кременчук, команда Олександра Савицького, приймає київський «Сокіл». Кидок ближній, кут блокується. Ступак вицілював. А, шайба в воротах! Шайба в воротах, Новицький не зрозумів, що сталося. «Сокіл» уже почав святкувати, суддя фіксує взяття воріт. Єгор Курбатов приймає вітання від своїх партнерів. Бегро. Підо Карлова. На себе гру взяв до цього Дмитро Сазонов. Здавалося, що захлинулася атака Кременчука, але ні. Вилучення буде. Ось тут він ключкою затримав. Свисток лунає. Зараз іде з партнерами в атаку. Першаланка атакує у Сокола. І шайбу після кидка Кузьменко зупиняє Новицький. Ну а далі знову розбірки. Після неприємних зустрічей гравців суперника із воротарем. Ну, в даному випадку захисник Кременчука. Кременчук шайбу із зони викинути ніяк не може. Новицький ключку вставляє і втрачає її. Момент біля його воріт. Шайба в руках у В'ячеслава Новицького. І знову сутички, штовханина, непомітні для арбітрів спроби вдарти один одного. Все це звично, все це зрозуміло. Шайба в воротах опиняється 1-1. На повторі зараз будемо дивитися цей гол. Андрій Денискін приймає вітання. 26-й гол його в 35 матчах чемпіонату. Тут помиляється «Сокіл» в чужій зоні. Сільов з партнерами контратакують у меншості. Від'є передачки Сільов, геройствує Віталій Андрейків. Зупиняє шайбу. Шанс у «Сокола». Тепер геройствує вже Новицький. От тут не без долі везіння. Біля борту лежить гравець «Сокола». Йде вперед Кременчук. Триває гра. Рубан. Так, зараз свисток лунає. Там лежить і не рухається гравець Сокола. Єгор Кузьменко тут побував. Новицький поки що спостерігає за тим, що відбувається в його зоні. Шайбу активно рухає суперник. Вилучення! Затримка ключкою. Морозов. Вмикає контакту із Яковлєвим. Зараз пас, який Новицький врятував, але з другої спроби його пробивають. Яка передача за воріт. І що, другу шайбу Єгор Курбатов закидає в цьому матчі.
Перший дубль Курбатова в українській хокейній лізі. Кременчуку потрібно атакувати і дефіцит в одну шайбу нівелювати. Але схоже, що Кременчук знову зараз у меншості залишиться. Ну, частенько на своєму льоду десь так зриваються. Кидок. Гол! Шайба в воротах. 3-1. На останніх секундах своєї більшості Сокіл її реалізував. Ну і це логічне завершення того, що відбувалося. Поплатилися за свої вилучення кременчужани. Голубич приймає вітання від партнерів. Сьома шайба Павла Голубича в сезоні. Парі матч. Грають вони, перемагаєш ти.